Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо українську культуру загалом і літературу зокрема. Ніби під збільшувальним склом уже багато уроків поспіль розглядаємо життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка. Уявімо, 1783 рік. До народження Тараса Шевченка ще 31 рік. Уже 8 років, як ліквідовано Запорозьку Січ, а територіями Російської імперії керує цариця Катерина ІІ, яка 1783 року видає указ про закріпачення українських селян. Були поміщики та були їхні кріпаки, тобто пани і невільники, які відпрацьовували повинність. Кріпацтво скасували лише під час селянських реформ 1861 року. Твори про період після реформи, коли кріпацтва вже не було, ми вивчатимемо в 10 класі. Літературознавець Іван Дзюба зазначає: кріпаччина, панщина – одна з головних тем Шевченкової поезії, бо закріпачення, як і пов'язане з ним національне поневолення – було найбільшим лихом його народу. Кріпаччина боліла Шевченкові митцю, бо він розумів, що український народ повинен вибороти свою свободу не лише національну, а й власне право на свободу людську. Про те, як він співпереживає, підтримує і дає настанови, ми читали у творах на попередніх уроках. Проте важливо пам'ятати, що кріпаччина боліла і Шевченковій людині. Адже він і сам був кріпаком. Він був власністю свого пана Павла Енгельгарта. Аж доки 1838 року стараннями своїх петербурзьких друзів не отримав відпускну з кріпацтва. Але його сестри Катерина і Ярина разом зі своїми чоловіками та дітьми все одно залишалися кріпаками. Ті подорожі на українські землі, які здійснив Шевченко, були можливими лише тому, що він був вільною людиною. Пригадаймо, у яких творах Шевченко писав про кріпацтво. Наприклад, у поемі «Сон» «У всякого своя доля», цитую: «А онде під тином опухла дитина, голодне ємре, а мати пшеницю на панщині жне». Кінець цитати. Тобто мати залишила дитину під тином, під парканом у тіні, доки спекотного літнього дня відпрацьовує панові повинність. Детальніше таку життєву модель 19 століття Шевченко розглядає також у вірші «Сон» «На панщині пшеницю жала». Коли мати зробила посеред роботи перерву, щоби погодувати сина, і на мить заснула. А сон – у Шевченка – це марення, у якому можна побачити інші світи. І мати бачить сина, який так само працює біля землі. Але вже не біля панської, а біля власної. Чернетка вірша «Сон» на панщині пшеницю жала з'явилася на звороті офорту «Свята родина», про який ми згадували на уроці про еволюцію жіночих образів у творах Тараса Шевченка, коли розглядали поему «Марія». Тобто вірш про матір, яка мріє про майбутнє свого сина, і малюнок, на якому зображено матір, котра живе справою свого сина. Як могла скластися доля матері у 19 столітті? Або вона народжувала дитину у шлюбі, яка просла повноцінним членом суспільства, або вона була покриткою із дитиною байстрям, і їхні шанси на виживання, і тим більше щастя, були мізерними. Обидві життєві моделі Шевченко подає у вірші «У нашім раї». Ми уже розглядали твори, у яких мати залишається з дитиною до кінця. Роль матері письменник вважає святою, бо мати – любить свою дитину, пишається нею. Кожен крок дитини – перемога і матері теж. Цитую. «І молиться за його Богу,
йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. Кінець цитати. Гордість матері за свою дитину настільки висока, що вона йде на улицю гулять гордіше самої цариці. Але діти виростають. Маленький Іван стає дорослим Іваном і мав би шукати для себе кращої долі. Де заробити? Де зачепитися? Як побудувати кар'єру? Але він йде на вимушені заробітки і чи в москалі. Тобто відбувати рекрутську, солдатську повинність. Що ж тоді стає з матір'ю, коли Іван їде? Вона залишається на самоті і, зрештою, помирає в холодній хаті, бо немає поруч нікого, хто би, бодай, піч розпалив. Але так само є інша мати, яку автор називає великомученицею і безталанною, тобто такою, що за свої заслуги названа святою, але водночас позбавленою долі. У цієї матері немає нічого. Ні дому, ні краси, ні сил долати шлях. Залишилася лише дитина. Цитую. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо»? Велике є, найкраще є слово. Кінець цитати. Слово «мамо» дуже містке. Воно про велику, всеосяжну любов. І героїня чекає тієї миті, щоб бути щасливою, почути це слово. Для всіх матерів воно одне – радість, коли твоя дитина вперше тебе так називає. А з її майбутнім також усе зрозуміло. Дитина виросте, дізнається правду про те, що її батько-панич, тобто господар, який переступив межу в стосунках зі своєю кріпачкою. Вірогідно, у них був пристрасний роман, і хазяїн казав їй, що кохає та ніколи не покине. Принаймні, подібною була історія Катерини з одноіменної поеми. Але панич виявився лукавим. Щоби вижити, дитині потрібно буде шукати власний життєвий шлях. І ніхто їй не допоможе зробити перші самостійні кроки. Не дасть освіти, не пропонуватиме матеріальної підтримки, бо в матері покритки немає взагалі нічого. Цитую. І будеш щаслива, та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить. Кінець цитати. Кожен із синів шукатиме своє місце в житті. Роль хлопчика-поводиря багато і по-різному фігурує в Шевченка. Що це за роль? Водити від села до села сліпого кобзаря, який під супровід бандури чи кобзи розповідає людям новини. Цитую. А тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. Кінець цитати. Син не може бути вдячним матері за свою долю, бо йому потрібно від ранніх років самому відповідати за себе. Але ж ми не народжуємося відразу дорослими. Нам потрібен час, щоб гратися, а потім вчитися, а потім робити перші самостійні кроки. Шевченко пише про те, що дитина може пристати до кобзаря не тому, що в неї немає мами, як це було із сином Катерини, а тому, що її не задовільняє те, що її мама – покритка. І той факт, що вона дала життя цій дитині, котра приречена на нещастя. Чи це означає, що мати має позбутися дитини? Відповідь Шевченка – ні. Ця жінка переживає болісну емоційну травму двічі. Спершу її зневажає і залишає панич, а потім – власний син. Однак материнська любов безумовна. Проте всім матерям в кінці все одно погано. Мати народженої у шлюбі дитини з першої частини вірша у «Нашім раї»
помирає самотньою. А мати покритка не лише самотньою, але й на вулиці. Цитую. «І любитимеш небого, поки не загинеш, межи псами на морозі, де-небудь під тином». Кінець цитати. Так само самотньою і забутою помирає мати Ісуса Христа, Марія. Пригадаємо рядки з відповідної поеми. Цитую. «Ти ж під тином, сумуючи, у бур'яні умерла з голоду». Амінь. Кінець цитати. Але повернімося назад. Із чого починає Тарас Шевченко свій вірш «У нашім раї»? Цитую. «У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим». Кінець цитати. Тобто тут, на українських землях, які Шевченко неодноразово називав раєм, у центрі – мати з малою дитиною. Так, навколо можуть бути складні соціальні умови. Панщина, відсутність можливостей, величезна кількість побутових чи емоційних проблем. Але якщо є мати і є дитина, то є і майбутнє. А отже, і шанс на краще життя. Тож, сьогодні ми проаналізували вірш Тараса Шевченка «У нашім раї». Це ще один текст про материнство і образ матері у страшні часи кріпацтва. Дякую за урок, до нових зустрічей і нових літературних відкриттів!